Вітаю, це тут канал Фабрика Новин. Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор і з нами Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру оперативного командування Південь. Наталя, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава! Отже, українські військові досягають видатних успіхів та змінюють динаміку війни з Росією. Власне, про це заявили і на відкритті зустрічі в форматі «Рамштайн». Бачимо також, Збройні сили йдуть крок за кроком. Зокрема, напередодні стало відомо про те, що звільнили ще 5 населених пунктів на Херсонщині. Але паралельно чуємо ще такі новини на кшталт гауляйтера Херсонщини «Сальдо», який звертається до керівництва Росії з проханням помогти вивести людей з регіону. За його словами, це необхідно зробити через нібито помсту Збройних сил після псевдореферендумів. Що відбувається на Херсонщині? Чи час якнайшвидше збирати валізи цим гауляйтерам і прихильникам Росії вже втікати? Ну, те, про що вони приймають рішення, це залишається на їх совісті, хоча я не знаю, як можна взагалі їх з совістю ставити в наречення. Вони намагаються якось виправдати свої провали, свої прорахунки, вони намагаються імітувати турботу про населення місцеве. Хоча насправді під цією турботою приховуються, скоріш за все, прохання допомогти евакуювати себе коханих. Тому що про людей, які там знаходяться в окупації, живуть вже такий тривалий час, турбота не йдеться з цього приводу, тому що їх це абсолютно не бентежить. От щодо того, що Збройні сили України, от ще в серпні поточного року вони вивели з ладу основні мости, які з'єднували західну і східну частину Херсонської області. Цей крок порушив російську логістику, що було необхідно для підготовки до контрнаступальних дій. Проте за місяць буквально окупанти відновили ці водні переправи. Що вам відомо про це? Чи є надія, що скоро нові переправи окупантів також знесуть? Вони досить системно намагаються відновлювати ці переправи, вилаштовувати альтернативні способи побудови сполучення між берегами, але ми так само системно тримаємо вогневий контроль, і те, що вони будують і налаштовують для себе, воно підпадає під ці вогневі ураження, і знов починається все спочатку. Вони починають відбудовувати, ми продовжуємо нищити. От щодо того, щодо думок різних експертів, дехто вже говорить, що до кінця року точно звільнять Херсонщину. На вашу думку, чи є позитивними такі твердження? Позитивна динаміка є, і єдине, про що б я просила всіх експертів і так далі, утриматись від подібних висловлювань. Я розумію, що це набирання бонусів собі особисто, і не більше того, тому що всі ці розрахунки, вони абсолютно не мають нічого спільного з реальним станом справ. Стан справ реальний, той, який на полі бою розвивається, та обстановка, яка розкладається на бойових картах, вона відома тільки військовим, а вони, як правило, прогнозів не будують, тому що вони не прив'язуються до календарів, вони вилаштовують військову операцію за доцільністю, яка ґрунтується в першу чергу на збереженні, максимальному збереженні життів мирного населення і особового складу, і досягнення результатів військових дій, а не на піар-акціях, які і намагаються прив'язати хто до Різдва, хто ще до якихось свят. До речі, бачимо разом з успіхами наших Збройних сил повну деморалізацію сил Росії. От, зокрема, новина, яка шокувала, в Херсонській області російські мобілізовані вбили командира, який заважав їм здатися в полон Збройним силам України. Про це поки що повідомляють у ЗМІ. Як думаєте, яка там зараз ситуація на Херсонщині навіть з цими ж мобілізованими, які там буквально кілька днів, тижнів як прибули? Чи є в них дійсно це бажання воювати?
Я думаю, що досить яскравим показником є те, що багато хто з тих так званих свіжомобілізованих потурбувалися про свою долю ще там, на за поребриком, на моменті формування військових команд в військкоматах, і вже звідти вийшли на зв'язок з чат-ботом «Хочу жити» і повідомили, що воювати не збираються, що вони змушені своєю владою прийти в мобілізаційні ряди і потім опинитися на фронті, але не хочуть марати свої руки кров'ю і готові одразу скласти зброю, одразу вивести техніку з ладу, одразу перейти в обмінний фонд. До речі, почали російські окупанти, як повідомляють в Генштабі Збройних сил, використовувати проти українських військ гранати К-51. Це озброєння хімічної дії. Насправді, що вам про це відомо? Тому що бачимо, що всю тільки, яку є можливо зброю, ті ж самі новітні іранські дрони, які ми буквально місяць, як бачимо, на території України. Що тут можна казати, на що ще готові окупанти і де їм ще брати зброю? Тому що бачимо, що все-таки запаси є. Запаси в них певні є, але, як я вже з самого початку сказала, совісті то нема. Тому використовують все, що є, все, що можуть собі дозволити, і не дозволено, в тому числі міжнародними конвенціями. Ми вже знаємо про випадки використання ними касетних снарядів, заборонених в цивілізованому світі. Ми знаємо про системне порушення порядків, норм і законів ведення війни з їхнього боку, з приводу чого порушено дуже багато кримінальних проваджень в нашій країні. Тому ми розуміємо, що вони не нехтують, не гребують абсолютно нічим, і цілком імовірно, що можуть застосувати всі види озброєння, навіть хімічне, навіть ядерне, про яке вони постійно говорять і лякають цілий світ. Тому ми готуємось до будь-якого сценарію розвитку подій, але все ж таки сподіваємось, що міжнародна спільнота вплине на них з того приводу, щоб вони не робили таких кроків, від яких постраждає ціле людство. Ну, зокрема, лякає весь світ Росія своєю ядерною зброєю, але поки нібито Захід стримує ось ці всі лякалки, власне, розуміємо, що буде відповідь. Все ж окупанти зараз там повністю господарюють на Запорізькій АЕС. Що вам відомо про це? Тому що постійно якісь фейки, зокрема російські загарбники, в свою чергу поширюють інформацію про переведення з АЕС на російське паливо. Власне, Рафаель Гросі, директор МАГАТЕ, також намагається якось зрегулювати ситуацію. Яка загроза там? Загроза є, реальна загроза, тому що вони вже доведені до відчаю, як той звір, що загнаний в кут, можуть абсолютно без інстинкту самозбереження по себе поводити. Тому я ще раз наголошую, що ми готуємось до будь-якого розвитку подій і відпрацьовуємо всі сценарії. А те, що стосується їх можливості взагалі застосувати зброю і дослухатись до впливу світової спільноти, вони, розуміється, в тому що сенсі можуть поводитись як, знаєте, шантажисти, будуть виманювати у західного світу обмін на ті самі санкції, на відміну санкцій, вони будуть вимагати від нас також тремтіти і боятися, оскільки намагаються вразити критичну інфраструктуру напередодні зими. Вони намагаються впливати в будь-який спосіб, від вогневого до психологічного, оскільки розуміють, що просто зброєю нас не взяти. Це вже їм зрозуміло, що наш дух, наш спротив настільки сильний і потужний, і незламний в тому сенсі, що ми готові захищати собою цілий світ. Власне, так, боятися українці точно не будуть. І скажу словами Зеленського, що ми дійсно готові бути певний час без світла, води, газу, але точно без Росії. Росія нам тут не потрібна. Дякую вам, пані Наталія. Це ютуб-канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного потенційного прес-центру оперативного командування «Південь». Дякую вам за час. Дякую вам. На все добре.